100 000 кроків, найшвидше кроків, зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. Для мене виступати на благодійних акціях – це честь. Вітаю, це циркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях неперевершений чудовий український співак Михайло Грицько. Вітаю вас. Щастя, здоров'я всім і слава Україні! Героям слава! Ви сьогодні долучилися до чудового благодійного заходу і вам вручили сьогодні нагороду. Розкажіть про свою участь у цьому заході. Я дуже радий і дякую Маріні за запрошення, тому що сьогодні, як ніколи, благодійні акції дуже потрібні всім нашим і героям, які сьогодні на передовій, і дітям, які потребують допомоги. Всі ми, українці, маємо об'єднатися в цей час, як ніколи, і допомагати один одному. Ми маємо, вся наша українці має знати, що ми не одні, також як маємо допомогу із Європи, і за кордоном, ну так само ми маємо допомагати один одному. Тому для мене виступати на благодійних акціях – це честь. За час війни у вас з'явилися нові пісні. Зокрема, наскільки я знаю, здається, пісня «100 кроків». Так, да, це спочатку, да, у мене було пісні «Захищаю Україну», яка присвячується нашим героям, нашим Збройним силам України. Потім «Воля» і також багато пісень про кохання. У мене вийшло вже це 100 000 кроків, це 9-та пісня, яка вийшла під час війни, але вона про справжнє кохання. І ви знаєте, що кохання не може зупинити нічого, навіть війна. Тому вона дуже сподобалась людям. Я дуже радий, що вона на сьогоднішній день має вже десь до 20 мільйонів переглядів. І багато людей бачать себе в цій пісні. А можете зараз шматочок приспів співати? Ну, звичайно. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як Боже вільний, живу тобою. 100 000 кроків, найшвидше кроків, зроблю до тебе. 100 000 років не варті дня одного без тебе. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо. Шановні і любимі читачі оперативної «Україна.інфо», бажаю вам бути сильними, вірити в свої сили і використовувати свій потенціал на всі 100. З повагою і любов'ю до вас, Михайло Грицько. А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава!